З настанням осені починається не лише шкільна пора, а й сезон депресії. Для декого такий стан може бути пов'язаний з поганою погодою, в інших з дефіцитом вітамінів. Насправді, дощ за вікном та похмура погода часто наганяє сумні думки. Насправді, дуже неприємне відчуття, коли в людини погіршується настрій, вона не може концентрувати увагу. Через день, протягом дня має таку відчуття втоми постійне, немає бажання ні до яких соціальних контактів, як ще може проявлятися, порушується харчова поведінка. Людина, можливо, може навіть набирати вагу в такий період часу. Ну, такі симптоми. Найголовніше, що немає настрою. Ми дізналися, чи страждають мукачівці на осінню депресію. Чесно, ні. Тому що для кожного по-своєму. Допустимо, у мене немає ніколи осінньої депресії. Думаю, що це все-таки в нас все лише в голові. А так, думаю, що це люди все-таки придумали просто, щоб пострадати. Звісно, коли дощ, то дуже часто депресія нас всіх находить. Першопричин депресивного стану може бути багато, зазначає психолог Віра Федєва. Головне – зрозуміти, за яких обставин виникає такий стан. Як можемо розуміти, що це саме оця от депресія сезонна? Ну, якщо вона щороку з'являється без якоїсь на то видимої причини, якийсь приблизно однаковий період часу, і в такий самий період часу вона якби зникає. Як правило, це аж навесні, може бути березень-квітень. Тобто досить тривалий час людина перебуває в такому досить пригніченому стані. Звичайно, це не тільки психологічна проблема, вона може бути вже і не потребує лікування. Тому що це може бути пов'язано з біологічним нашим годинником. Тобто різко зменшується після літа кількість сонячного світла, день зменшується, і людині не вистачає сонячного світла, і це якраз не вистачає гормону, хімікату в організмі, який нам, серотоніну, допустимо, який нам потрібен для відчуття радості. Аби запобігти смутку в осінній період часу, насамперед згадайте, за що можна любити цю пору. Медики зазначають, що аби позбутися такого стану, потрібно збільшити фізичну активність. Психологи ж радять уникати збудників поганого настрою. Може навіть звернутися до лікаря. Буває, що потрібні навіть препарати. Якщо це не є так сильно, або щоб не допустити такий вже важкий перебіг оцієї депресії, то потрібно звернути увагу на хороше харчування, якісне, тому що нам може бути елементарно не вистачати якихось мікроелементів. Так? І тому там може бути і фолієвої кислоти не вистачати. Тоді можна про це подбати. Вітаміни, групи Б, омега, тобто змінити харчування добре, якщо воно буде таке здорове, якісне. В мукачівців свої способи подолати цю емоційну недугу. Робити те, що тобі все любить. Більше часу проводити тим, чим тобі все любить, та і все, і буде все чітко. Не знаю, займатися чимось, що вам там подобається, ходити на каву з подружками, там кому що цікаво. Мені, наприклад, допомагає робота, тому що нема часу навіть впадати в депресію. Ну і, скоріш за все, прогулянки, можна дивитися якісь серіали. Пити чай гарячий, і буде все добре. Не страждайте на депресію та оточуйте себе лише позитивними емоціями. Любіть осінь за останні теплі дні, за жовто-гарячі листя на деревах та затишну атмосферу вдома. Насправді, кожна пора року особлива по-своєму. Головне – помічати в ній лише хороші аспекти.